хочу вам показати, як огорожена заборами сітка натягнута, щоб не вибігали звірі і не перешкоджали проїзду. Зараз 5:30 ранку. Сонце помаленьку піднімається до гори. Сьогодні буде гарна ясна погода. Автостраді знаходяться паркінг, туалет та місце для перекусу. Ось такі бесідки. Паркінг. Там знаходиться автобан. Зараз виїжджаємо на дорогу А2. А то ми їхали по А1. А2 до Варшави. Зараз їдемо по об'їзній коло Варшави. Ось такі мости, переїзди. Рядом є аеродром і літають літачки. Варшава залишилася в нас у стороні. Об'їжджаємо місто Люблін. Люблін лишилося в нас позаду, і зараз ми направляємося до кордону польсько-українського. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підписуйтесь і чекайте нового відео про кордон. Всім пока-пока!